72% закладів – це заклади другого атестаційного рівня, які забезпечують формування відповідного рівня кваліфікації робітничих професій середньої технологічної складності, та 28 закладів – заклади третього атестаційного рівня, в яких ведеться підготовка з технологічно складних науково-ємних професій та спеціальностей. На початок 2021 року загальний контингент здобувачів професійної освіти складає 9,5 тисяч учнів та слухачів, які отримують робітничу кваліфікацію зі 121 робітничої професії та 7 спеціальностей за освітньо-кваліфікаційним рівнем фаху і молодший бакалавр.